спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Ми знову разом! Наша легендарна команда вирушає в дорогу. Маю надію, що нас чекає цікаве завдання з пригодами. Нецікавих легенд не буває. Правив колись над Карпатами цар Максиміліан. Однієї ночі він бенкетував з царицею, царинятами та придворним. Коли глянув у вікно, а там зірки на небі в хрест вишикувалися. Тоді закликав свого мудреця. Старий, або ти поясниш мені, що це з зірками твориться, або велю тобі голову відрубати. Знаю я пояснення. Зоряний хрест вказує на те місце, де щойно народилася велика людина і могутній воїн. Велика людина може народитися тільки у царів, князів чи королів. Хай біжать гінці і знайдуть ту дитину. Шукали дитину царські слуги по багатих дворах, але не знайшли. Не міг цар подумати, що велика людина могла народитися просто в хаті бідняка. А це був хлопчик у бідній родині Довбушів. Ура! Ще одна легенда про Довбуша. Він мій улюблений герой легенд. Равний, сильний, сміливий і справедливий. Дитинко, померла твоя мама. Заповідала вона, щоб я тебе назвав Олексою. Отож будеш Олексою Довбушем. 7 років жив Олекса з батьком і братом Іваном. А на 7-й рік йому доручили пасти одну з царських корів. Корівко, ну йди пастися. Чого встала і стоїть? Чого така вперта? Ти ж корівка, не віслюк. Синку, маєш силу, маєш розум і добре серце. Не захоче цар таких людей при собі мати. Живе тебе з світу. Що ж робити? Бери харчі і йди в гори, поки тебе не спіймали царські посіпаки. А в горах даш собі раду. Старий, що то за малий? То та дитина, що народилася під зоряним хрестом і має силу дивовижну. А чому я його не знайшов? Не там шукали. Наказую піти до його хати і вбити хлопця. Інакше він колись на мене зазіхне і помститься панам за свій народ. Маємо наказ хопити твого сина. Пізно вже, Олекса в горах. Корови, про нього почуєте? Сторожка, хапайте цих двох. Вони легенду забрали. Бомба! Тікай! Перелякалися. Ніку, як я їм? А вони бомба, бомба. Якщо я футбольний бомбардир, то ти справжня футбольна бомба. А Довбуш осів у горах і назбирав свою команду опришків. І вони постійно вигравали у матчах проти панів. Так тримати і бувайте здорові.